Ми продовжимо спілкування в нашій студії інформаційного дня. І в нас завітав ветеран і представник фонду «Повернись живий» Андрій Римарук. Андрію, вітаю. Добрий вечір. Андрій, і ще маємо на зв'язку, я так розумію, що рівне на зв'язку з нами, якщо вдома, є лідер гурту «Атвінта» Юрій Журавель. Юрко, привіт. Привіт. Знаю, що ви робите концерт. Так? Так. І справа в тому, що ви сказали, що я в Рівному, насправді я зараз знаходжусь в Києві. А, вже в Києві. Ну. На Лаврській 16, і саме зараз, от о 19.00, почнеться концерт, благодійний концерт «Фрі Марченка». Тобто саме зараз ми почнемо на нашому концерті збирати благодійні внески для правової підтримки нашого бойового офіцера генерала Марченка. А власне на що розраховуєте? Тобто я маю на увазі не в грошовому еквіваленті. Зрозуміло, що все, що ви зберете, це буде на тих уявних 20 мільйонів гривень. Саме так іменем України заставу визначив суд і тримає під вартою нашого ветерана генерала Марченка. Але концерт ви робите ж, напевно, з іншою метою. Тобто ви сподіваєтеся, що такими акціями це примусить раптом українську Феміду і владу передумати? Справа в тому, що ви бачите, що я начебто веселий, драйвова людина, але я доросла людина, у мене вже, от бачите, борода. Тобто мені набагато більше, ніж 42 роки, і я далеко не лох. Справа в тому, що ми розраховуємо, що наша акція буде серйозна, і сюди збереться достатньо потенційних меценатів, які, можливо, навіть за сьогоднішній день зберуть достойну суму. От, тобто, відверто скажу, ми не просто повертаємо увагу, ми серйозно працюємо для збору коштів. Тобто, гурт «Атвінта», крім того, що дає концерт, ми сьогодні будемо і намагатися розповсюдити наш мерч. Я привіз свої календарі. Крім того, всі люди, які куплять дуже дорогі квитки, отримують отакі от футболки. От подивіться, як вона виглядає. От «Фрі Марченко», «Свобода», «Честь і совість». Ага, все, от так. Тобто ми розраховуємо на серйозні результати. Юрко, а на твою думку, як і волонтери в тому числі, бо «Атвінта» теж допомагає нашим хлопцям, так? Так. Ну, зрозуміло, коли ліві іспанські комуністи орують на футболіста Зозулю нацист, а самі бойовики від ультрас відправляють воювати за ДНР ЛНР. З ними якось зрозуміло. Але що сталося в Україні, коли нашим ветеранам, які, до речі, генералу Марченко, який не має навіть права підпису, його кидають за грати за надуманими варіантами про корупцію, тобто людина не мала доступу. Це, ну, як то кажуть, зламалася одноразово система наша судова, що так трапилося. Чи ти бачиш в цьому якусь тенденцію і, відповідно, якусь іншу тенденцію, ніж, наприклад, в Іспанії? Тому що мені здається, що все набагато почалося раніше. З самого початку незалежності нашої держави треба було думати про, крім того, що і правову підготовку персоналу, можна сказати, крім того, треба було і займатися патріотичним вихованням наших дітей, щоб наші діти і взагалі наше суспільство добре знало справжню історію України. І, знову ж таки, патріотичне виховання суспільства не остання справа, а, можна сказати, навіть перша. І тому я думаю, що таких проблем взагалі би не виникало. Юрій, дякую за те, що робите, дякую, що роз'яснили. Ви нагадаємо, о 19-й, так? Так, о 19-й, якщо хочете, я вам навіть можу показати. Да, о 19.00 рівно почнеться наш концерт. Тобто, наскільки я зрозумів, ми так якось ненацька зробили цю штуку. Акція на зголошення з'явилася в Фейсбуці, і людей зібрався вже от потенційно в повний зал. Тобто, як то кажуть, всі квитки, які коштують дуже-дуже дорого, вже розкуплені. Тобто ми очікуємо на серйозний результат. Ну що ж, дякую. І як казав один персонаж, «Атвінта». Юрко Журавель, якого, напевно, наш гість Андрій Римарук знає і по волонтерській діяльності. Перетиналися на фронті? Декілька разів. Ну, от власне. Якщо ми почали, власне, з цієї акції «Фрі Марченко», «Свободу Марченко», от, що сталося? От,
Чому саме, наприклад, Марченка і ще декількох офіцерів взяли і кинули за грати? Чого? Це, ну, тут проста річ, перерозподіл ринку витрат, от і все. Тому що, якщо ми подивитись ще глибше, от я, наприклад, буквально на днях був на полігоні Широкий Лан. Угу. Там, де почалось масштабне таке помпезне, грандіозне будівництво приміщень для підрозділів, які виходять на відновлення. Так? Приміщення арештоване, будівництво зупинене, і воно вже починає руйнуватися. І ті мільйони, які туди були вкладені, вони просто-напросто починають розсипатись на очах. От і все. У Марченка був досить непоганий бюджет, який, в принципі, до розподілу якого він мав... Угу. Тобто тут не закупівлі, так, от, власне, так, а саме так, через так. Те, що в цей... Мені здається, йому просто намагались нав'язати, от, купляти оцих і купляти оцих. Він цього не захотів робити. А як так сталося, що в іменем України суд, так, переглядаючи справу, зменшує заставу і каже, або тримаємо його за ґратами, або 20 мільйонів гривень. А потім люди дізнаються, що він в дивних навіть умовах живе. Це він навіть перший час в кабінеті, перший рік жив. А тепер це гуртожиток? А тепер це гуртожиток, так. Тобто людина, яка живе в гуртожитку, бо не вистачає їй, щоб з зарплати винаймати другу квартиру, да? Яка не може сказати, що мама любить скорість, щоб на 17 машинах по 24 квартирах Дубінського їздити. Да? І що? Ну, Павло, дивись, а тут ситуація зовсім інша, тому що... Бачите, мене по інерції називаєш Павлом. Павлом Чайкою, нашим суперветераном. Це в мене тезка є. Просто ситуація склалася яка. У нас у слідчих дуже слабка доказова база. От і все. І це ми бачимо по іншим справам, про яких ми сьогодні ще не раз будемо говорити. Навіщо це робиться? Чому це робиться? І я думаю, що певним людям зараз дуже вигідно, щоб Марченко був не при справі, щоб вони змогли цей бюджет, який виділився там на 2020 рік, чудесенько розподілити і сказати, отут харчування ви берете, це будете живати тут, обмундирування тут. А потім вже можна і злити справу в суді. А потім вже можна злити справу, і Марченка відпустять, і його переведуть на якусь іншу посаду. Добре, тут хоча б якась логіка є, та? Ну, я маю на увазі в такій версії, що роздерибанити чималі гроші. Але коли медик, волонтер і рокер, ну, правда, ще й сержант ССО, та? Рифмастер, потрапляють раптом під каток, так? І їм кажуть, що це ви, терористи, які... А, за новою версією, зараз свіжочок прийшов. За новою версією, на замовлення Служби безпеки України. Uh-huh. А таку версію розганяє не тільки ум, честь і совість депутатського корпусу Лещенко, але й найкращий журналіст Портнов. От вони цю штуку запустили. Тобто, і тут який смисл? Там хоч гроші, та? Бюджет. А тут який смисл робити цю комедію? Слухай, перше, що мені не подобається, це те, що йде, продовжується дискредитація ветеранського руху. Це те, що дозволяє досить впливовим людям в Україні робити з ветеранами що завгодно. Так? От у нього є посттравматичний синдром, сьогодні він герой, завтра він вбивця. І без доказової бази, в принципі, піпл починає хавати ці новини і там... Я не знаю, ватне населення, скажу чесно. І вони слухають цього Шпортнова, якщо подивитись на кількість там вподобайок під його постами. Тобто ми бачимо, що там 30-40 тисяч людей його слухають, йому довіряють. І це саме є погано. Коли Міністерство внутрішніх справ просто білими нитками починає шити якусь справу, яку вже навіть просто-напросто не треба звертатись до експертів, а суспільство фотографіями, доказами доказують. І адвокати молодці, я готовий стати перед кожним адвокатом, який захищає зараз арештованих, вони просто рвуть суддів на клочі, доказуючи, що немає тут зовсім ніякої вини. Тут є штамп за кордонному паспорті, тут вони з ростом не підходять, тут борода інша. Тут вони були зовсім в інших місцях. Ну, тобто є журнали там з клінік, і, ну, все є. Та є навіть укази, так, коли ви перебували на фронті місяцями, так? Медика, її шиють справу. Є все. Тому в мене основне питання до міністра внутрішніх справ, навіщо це робити? Навіщо дискредитувати, так? Давай не будемо бігати далеко. Вбивство Каті Гандзюк. Угу. Посадили Новікова, по факту, що
Суспільство доказувало, що нагадаю, це не він. Нагадаю людям, це коли людина сиділа і вже було сказано, що це вбивця. Так, це вбивця. Ти пам'ятає, да. Антон Геращенко навіть розказував, що ось він вбивця. Антон Геращенко – це заступник тепер-міністра. Інопланетянин в окулярах, з моєї точки зору, тому що путати покази, спочатку говорити, що Шеремета вбили і покушалось на його життя російські спецслужби, а зараз це вже винні ветерани. Це, тобто, радник міністра внутрішніх справ, який має якийсь там доступ до якоїсь певної інформації, брати на просто водити українське суспільство так от навколо пальця. Він вже не радник, він вже заступник. Він вже тим більше. І ну, це є неприпустимо. Розумієш, мені здається, що інколи нас просто вже перестають вважати за людей. Це для мене саме обідне. А от на що було розраховано? От просто це логічне питання, на яке ніхто не може знайти зараз відповіді. Вже флешмоби в фейсбуках є, вже народ регоче, та, цитуючи там про велич арійської раси і так далі. Але залишається без відповіді одне запитання. Така кількість ляпсусів, які під час презентації продемонстрували найвищі очільники правоохоронних органів, в присутності генпрокурора і президента. Ну, чого вартує тільки переслухані мільйони годин телефонних розмов і 44 тисячі абонентів? Тобто, це один смішний ляпс. Я вже не говорю про те, що кадри, зліплені з одних камер спостереження, не співпадають з другими. Уривки з телефонних розмов з 19-го року ніяк не кореспондуються з 16-м. Куча ляпсусів. І всіх стоїть одне просте питання. Для чого робити таке погане шоу? Можливо, вони щось, по-перше, хочуть скрити. По-друге, якщо взяти, наприклад, отак от пальцем в небо, вибрати якихось там перших 50 кримінальних справ, там вбивства чи там викрадення, вбивства на замовлення, і подивитись, як слідство їх проводило, повір, там сміятись можна ще, я так думаю, ще дуже довго. Це ми говоримо тільки про один випадок. В телевізорі і з прямої трансляції. Бо якщо роблять ляпсуси, то стараються їх приховати слідчі. Ми не знаємо, яка ще там насправді глибша ситуація. Але сам факт в тому, що я тобі хочу сказати, я більш ніж впевнений, що нам, активним громадянам, так, войовничій меншості чи більшості, як нас там вже тепер називають, ми все ж таки докажемо, що ці троє затриманих, вони невинні. Адвокати вже настільки задавило суддів, що там один самоусунувся. І ці люди в найближчому майбутньому, вже, але на превеликий жаль, наступного року вийдуть на свободу. Саме основний аргумент – це свідків, які зараз адвокати намагаються притягнути до справи. Але сьогодні заява адвокатів, що на свідків тиснуть? Є. Залякують? Звісно. І це так і буде. Тому що справа шита просто-напросто білими нитками. Мені дуже сподобався сьогоднішній мем в інтернеті. Новий шеврон Міністерства внутрішніх справ. Не бачу. Там така швейна машинка стоїть. Білі нитки, так? До речі, про нитки. От подивися, акції про червоні в лінії, які не має перейти головнокомандувач і президент на нормандському форматі, переросла в достатньо чітку акцію на Банковій. Так? Це була нічна варта, коли всі хотіли зрозуміти, що з Нормандії, так? Так в народі називається зустріч, яка була в Парижі, привезе головнокомандувач. І потім сказали, зради немає, розходимося. А тепер маємо свіжу заяву. Суспільний рух в нікапітуляції вважає, що йде спланована дискредитація Збройних сил, ветеранів в російсько-української війни і волонтерів. От вони в таких судових розправах таке вбачають. Ніхто цього, ми не виключаємо цього факту. Це все можливо. Це, знаєш, може бути черговий етап якоїсь інформаційної війни, інформаційної дискредитації. І хто замовник? Тут зрозуміло, бо це Росія 6 років відпрацьовує свій телевізор. А хто виконавець, у нас тоді виникає питання. Ну, у нас якраз питання виникає, чому Міністерство внутрішніх справ не займається професійним розслідуванням, чому Служба безпеки таке допускає. В першу чергу це Служба безпеки. Вона має цим займатися. Ну чекай, тут взагалі зараз тепер, як то кажуть, за принципом розкидання лайна на вентилятор кидають саме так, щоб зв'язати тепер ще й Службу безпеки попереднього розливу, так, з цією справою.
Ну, дивись, ми, по-перше, от зараз буквально перед нашою зустрічю вийшла досить цікава стаття білоруських журналістів по вбивству Шеремета. Да? І там основне питання, чому з поля зору і зовсім з цієї справи і доповіді президента оцього шоу так званого імені Авакова зник Сергій Коротких. Так? Сергій Коротких, а це хто? Так, щоб... За позивним босом. У нього досить така цікава біографія, він свій час... служив в розвідбаті, потім приймав участь в Білорусі в якихось російських націоналістичних рухах. Це росіянин, який отримав громадянство українське, так? Так, він же ж був одним з фігурантів справи взриву на Манежній площаді, він потім втік в Білорусь, потім з'явився в Україні, потім від з рук Петра Олексійовича отримав громадянство України. Він же з Шереметом зустрічався. Так, ми знову забуваємо про досить чудовий відеоматеріал слідства інфо і їхніх міжнародних колег, там, де вони ще в 2016 році презентували своє розслідування, де вони показали, які машини слідкували за Шереметом, скільки днів вони там стояли. Вони навіть вийшли, вирахували одну особу в тій машині. Це, виявляється, був працівник Служби безпеки, але діючий працівник Служби безпеки 2014 року. Він приїхав з Криму. І потім чогось він крутився біля квартири. Із кримських СБУшників. Да. Так, але дивіться, це все відкинуто. Це відмили все. Відмили взагалі. Обнулили. Та всі версії обнулені. Забулися, що говорив Антон Геращенко тоді, в 16-му році. Забулися, що говорив Князєв, так, керівник Нацполіції, про різні варіанти в доказової бази. Ми навіть забуваємося, чого Шеремет їздив перед Революцією Гідності в Росії. Та не забуваємо, ми пам'ятаємо, що він працював в той час, коли повернувся в Україну в радіо Вісті, яке закрите, якщо пам'ятаєш, так, саме за ці речі. Ми пам'ятаємо, що тоді в прес-офіцери оприлюднили, що там були дивні зустрічі в Москві. Да. Це була доповідь наших контррозвідки. Це все кудись зникло з інформаційного поля. Так, звісно, і ми про це забули. Але ми, наприклад, пам'ятаємо, от ми зараз говоримо, і виходить когнітивний дисонанс. Було шоу, на якому розказували ось таке. Це добре, є що ми те, що є люди, які пам'ятають всі обставини тоді. Є слідство інфо, яке вже це навіть зібрало, так? І не тільки вони. І на що розраховують, коли такий розрив шаблону великий? Ну, знаєш, я тобі хочу сказати, дуже погано, коли один в полі воїн. Да? От ми з тобою зараз все постояли, згадали, там телеглядачі на нас подивились і все. Завтра про це хтось забуде. Але у нас не подивиться вся Україна, да? Якби про це говорили всі телеканали. Але, наприклад, на превеликий жаль, ми маємо проросійські телеканали, і цей фактор потрібно визнати. Про це треба говорити. Цю справу однозначно та кількість людей, вона з кожним збільшується на захист Ріфмастера і решти затриманих. І ну, просто будемо тримати в курсі справ от кожну хвилину. Угу. Ці всі матеріали обов'язково будуть підніматися, і от якраз стаття білоруських журналістів сьогодні, вона дуже актуальна. Вона приливає світло на ті чертоги пам'яті, які ми десь заховали і не хочемо відкривати. Хочу просто нагадати, бо ми ж тут починали з Юрком Журалем за Твінта, які будуть грати за свободу, збирати кошти, щоб звільнити з-під варти генерала Марченка, то паралельно з тим, в 7-й годині, у Харкові Сергій Жадан і собаки так, збирають здоровенний концерт, концерт на підтримку Андрія Антоненка, він же Ріфмастер там, і Жадан, і Папа Карло, і всі інші, теж в 7-й годині. От це такі різні реакції суспільства. Хтось бере участь в флешмобі, хтось висміює, хтось перепощує, хтось от готує концерти. Але зрозуміє ту кількість людей, яка робить те, що принаймні вона може робити. І що це все вилиється? То просто люди задекларують свою позицію з точки зору совісті, але це нічого не змінить? Принаймні, я дуже маю велику надію, що влада побачить, яка кількість суспільства думаюча. Угу. І що вона може зробити? Сподіваєшся на це, так? Звісно. Тобто на онлайн-соціологію, якою користується Офіс Президента, вони все вимірюють, так? І, ну, розумієш, навіть нічна варта на Банковій, тому був приклад, да? Тому що нам не все рівно, яке буде наше майбутнє. Ми хочемо будувати сильну незалежну країну. Добре. І для цього нам потрібен ряд певних інструментів. Ти вмієш на ковзанах кататися? Колись так катався, я вже не катався. Тобто ти готовий виходити на Банкову на ковзанах тепер? Тепер там каток залили.
Якщо ти захочеш щось вийти і сказати з однодумцями на Банковій, там тепер ковзанка. Нема питань. Нема питань, і поковзуємось. На ковзанах, добре. От я знаю, що ти тисячі кілометрів за кермом зробив, зараз проїхав фактично східну лінію фронту, так? От, а як на ці всі, на справу Марченка, так? На оцю справу Шеремета з Ліфмастером, і, так, Боже, чого вартують там медики, яких там на передовій теж знають, так? От як вони відреагували на це все? Ну, що кажуть, що кажуть солдати, що кажуть офіцери? Зміш, армія реагує більш стримано, але коли вже діалог переростає там вечором чи там десь те, як ми зараз з тобою спілкуємося, реакція дуже негативна. І армія розуміє, що от така турбулентність, яка зараз відбувається в суспільстві, буде впливати на їхній стан справ зараз там. Тому що є дуже великий момент. Я тобі приведу невеличкий приклад. Проводили соціологічне дослідження в одній з бригад, так? І перед заповненням анкети один з військових питається, а там Рада національної безпеки побачить там результати вашої роботи. Я тобі відповідаю, так, звісно. Він взяв, порвав анкету, каже, там сидить сівоха, я не буду це робити. Тобто армія – це дзеркальне відображення того, що відбувається в суспільстві. Да? Ми нічим не відрізняємося від військових. Так? Там є люди стурбовані, є люди, які хочуть щось змінювати, є люди, які просто там, от, їх називають на сьогоднішній день, можуть там називати заробітчанами. Але заробітчанство, я не люблю це слово, для мене кожен боєць, він однаковий, я всіх поважаю від рядового до генерала. Але при цьому, що в армії теж добре розуміє, що там, як там, алкоголічний сепаратист у вигляді радника секретаря РНБУ, це, звичайно, серйозний факап. Чи вони в цьому бачать вже систему? На превеликий жаль, вони в цьому починають бачити систему. Це факт. Угу. Вони, і це тому доказ, дуже великий приклад. Збройним силам України з кожним роком все тяжче і тяжче призивати на контракт до лав Збройних сил України. Хороших хлопців, якісних військових. Люди починають розбігатися. Добре, я хочу, щоб ми повернулися десь на тиждень назад, так, в круглий стіл в Міністерстві оборони. Я про кейс полковника Ноздрачова. Дуже цікаво. Ну, для глядачів просто нагадаємо хоча б квінтесенцію того, що пан полковник з Міністерства оборони України встиг озвучити. Я вас хочу запевнити, що військовий, от, і військовий росіянин, які проти нас воювали, продовжують воювати, і навіть ті військові, які є в формуваннях Донецько-Луганської області, якщо буде прийнято рішення політичне і імплементовано, вони знайдуть, скажімо так, реінтегруються дуже швидко. Тому що все ж таки, крім якоїсь національної ідеї, існують військові якісь традиції. І порозумітись військовим росіянам і військовим українцям, навіть якщо вони були ворогами, краще. Але ви не забувайте, що існують праворадикальні рухи. А після цього було відсторонення, його взагалі, вже він там не працює. Але це швидка реакція Генштабу і Міністерства оборони, це позитивний момент. Але чи була би вона, ця реакція, якби не було реакції ветеранів? Бо тому що, по-моєму, наскільки я розумію, що ветерани теж вийшли полковнику Ноздрачову пояснити багато чого. Ну, спочатку була реакція журналістів, да, воно розширилося по інформаційному простору і пішов такий дуже великий хайп на цю тему. По-перше, полковник Ноздрачов цей час перебував у відпустці. Це раз. По-друге, його ніхто не делегував на цей круглий стіл. Два. По-третє, я хотів би йому передати привіт особисто від себе, сказати до зустрічі. Вас чекають хлопці на сході, теж так само через мене передають вам привіт. У нас нема зовсім ніяких традицій з російською армією, це я йому просто нагадаю. Ми навіть святкуємо в інші дати вже. Та я власне тому зрозумів, він казав, що у нас з ворогом росіянам більше традицій, ніж якась там національна ідея. Домовитись з Збройними силами Російської Федерації, принаймні Збройні сили України ніяк не можуть. Так?
А по-третє, особливо, ну, знаєш, Олексій себе дискредитував ще коли в 2017 році, якщо ти згадаєш, це була особиста його ініціатива, підпорядкувати всі там волонтерські організації. Ну, тобто, поміняти акредитації, да, і всякі інші подавки. Щоб все волонтери передавали якраз через його службу, а вони вже будуть приймати рішення, розподіляти, як це потрібно. Це був його перший крок в прірву. Оце був якраз, в принципі, другий крок в прірву. Далі, в принципі, знаєш, що тобі хочу сказати, Наздрачова врятувало те, що біля нього на зустрічі з рухом ветеранів України стояв генерал Наєв. Тому що там би бесіда могла б трошечки зайти в іншому напрямку. От і все. Але я розумію, що це штабний паркетний полковник, він ж не воював. Він створював цивільну службу, да, СІМІС. Ну, та да. Яка, на жаль, змушена повідомляти, наприклад, сім'ям загиблих. Так, і на превеликий жаль, це його підлеглі везуть загиблих до матерів. Mm-hmm. І вони дивляться їм в очі. А в принципі, зараз мені хотілося б, щоб він після своїх слів подивився матерям в очі. Цікаво, що би він сказав. А це кейс окремо взятого полковника, чи там таких може бути більше? Я не знаю, що в нього було на думці. Я не можу його назвати там сепаратистом чи там росіянином якимось. Тут мені важко. Ну, у нього було два процеси вибачення. Перше відеозвернення в той же вечір. Так, він записав. І потім перед рухом ветеранів України, коли була зустріч в Генеральному штабі. Трошечки вони між собою відрізняються. Що було насправді, що ним керувало, в принципі, правду може сказати особисто тільки він. Але це є реальний ляп, який так само спрацював на публіку. Так само, я не знаю, може Скабєєва його ще раз прокрутить і скажуть, от, посмотрите, Україна готова з нами міритися. У нас хвилинка на підсумки. Просто на голову не налазить часами ідіотизм, який твориться прямо от так на наших очах. А чим це все закінчиться? Чим це все закінчиться? Побоювання дуже страшні. Мені особисто зараз не хотілося б, щоб от силові структури ввели саме себе так, як вони ведуть, з непрофесійної точки зору, тому що це все може перевернутися дуже погано на їхню сторону. Особливо, давайте не будемо забувати, що ветеранський рух – це одна з опор, які є на сьогоднішній день в Україні, і тих 375 тисяч людей, вони в один прекрасний момент можуть об'єднатися. Ну так. Андрію, дякую за розмову. Треба відпочити, так? Я розумію, 10 тисяч кілометрів за кермом – це таки добротна дорога. Андрій Римарук, наш ветеран російсько-української війни і волонтер, представник фонду «Повернись живим», був нашим співрозмовником. Тим часом наші глядачі, ми на відміну від деяких наших не колег, не маніпулюємо. Це не є соціологія, це лишень, як вважають наші глядачі. Так, ви чи вірите, що знайдуть замовників вбивства Павла Шеремета? Віруючих 7%, невіруючих 93%. Серед тих, хто дивиться наші програми, і ми вам вдячні, що дивитесь і голосуєте. А Андрію Римарку дякуємо за розмову. Після новин продовжимо.